Хочу розпочати з технічного моменту. У нас працює синхронний переклад. Відповідно, я прошу кожного з вас обрати той мовний канал, який необхідний для вашого кращого розуміння інформації. Перш за все, також хочу подякувати усім учасникам нашого круглого столу, які зацікавилися цією темою і погодилися надати свої виступи. Тому що тематика є дійсно актуальною, гуманітарна допомога у кризових ситуаціях, зокрема спричинених військовою агресією та окупацією, усунення законодавчих перешкод. Я хочу сказати, що міжнародний збройний конфлікт досі триває в Україні і, відповідно, понівечені долі тисяч наших громадян ще є актуальною тематикою для її вирішення. Міжнародний збройний конфлікт в Україні триває. І, відповідно, сотні і тисячі понівечених людських доль у нас досі існують. На жаль, держава не спроможна повністю забезпечити потреби тих громадян, які потребують допомоги. Тому, відповідно, питання гуманітарної допомоги і досі залишається важливим та актуальним. Наш комітет, власне, з питання прав людини, реінтеграції та деокупації усіх наших тимчасово окупованих територій неодноразово зустрічалися з представниками міжнародних організацій, гуманітарних місій, які надають допомогу на Донбас. Ми, звичайно, дуже цінуємо цю роботу і хочемо наголосити на тому, що ми сподіваємося на те зі своєї сторони, що зможемо за допомогою сьогоднішнього обговорення дійсно покращити цю ситуацію. А саме, ми говоримо про те, що нам сьогодні потрібно обговорити декілька аспектів. Ми знаємо при спілкуванні з гуманітарними місіями, організаціями, що існує ряд бюрократичних перепон, що пов'язано з недосконалими адміністративними процедурами. І так само ми знаємо, що існує ряд прогалин у законодавстві. Адже законодавство не було оновлене з приводу гуманітарної допомоги ще з 1998 року. І, відповідно, воно не відповідає вимогам сучасного часу, а тим паче тим викликам, які пов'язані з пандемією коронавірусу. Хочу також зазначити, що головним органом центральної влади щодо рівного доступу до гуманітарної допомоги є Міністерство соціальної політики. Але наш комітет завжди готовий надати діалоговий майданчик для того, щоб виробити спільну політику щодо подолання наслідків збройного конфлікту. Тому сьогодні, я думаю, що ми зосередимося саме на діяльності гуманітарних організацій і на тих проблемах, з якими вони стикаються. Зосередимося на необхідності запровадження нового законодавства у цій галузі. А також поговоримо про ті рекомендації, які можуть надати, власне, представники міжнародних місій і гуманітарних організацій. І окреслимо наступні кроки для покращення ситуації. Відповідно, наш захід буде розрахований на 2 години. Я пропоную наступний регламент, що для презентації це до 15 хвилин, для виступів це до 10 хвилин і обговорення в межах 30 хвилин. Відповідно, захід ми маємо закінчити не пізніше 14 години, тому прошу усіх дотримуватися цього регламенту. І, відповідно, ми з вами зараз можемо перейти до змістовної частини. Я сподіваюся на нашу результативну дискусію у ході цього обговорення. Тому я рада запросити до слова голову Офісу ООН з координації гуманітарних питань в Україні Ігнасія Леона Гарсію. Будь ласка, запрошую до слова. Thank you very much indeed. Дуже дякую. Справді дуже дякую за такий вступ. Це такі влучні слова, дуже хороше представлення і теми. І я, власне, хотів в першу чергу подякувати представникам комітету і членам парламенту за те, що вони загалом організували таку подію, таке обговорення в межах круглого стола, тому що ми будемо сьогодні обговорювати такі ключові теми, які стосуються отримання гуманітарної допомоги. Ті, хто отримує гуманітарну допомогу, це, власне, люди, які постраждали внаслідок кризи, а не ми. Тому ми повинні зосереджуватися на них. І я можу сказати, що насправді близько 10% українського населення постраждало від кризи. Тому ми очікуємо, що десь
3,4 мільйона людей зараз потребують гуманітарної допомоги. Я маю на увазі, вони будуть потребувати цієї допомоги у 2021 році. Такий наш прогноз. І наш прогноз полягає також у тому, що ситуація не покращилася за останній період, за останній рік. Навпаки, ситуація ускладнилася, гуманітарна ситуація усугубилася у зв'язку з пандемією ковіду. Ковід, звичайно, вніс певні обмеження щодо свободи пересування, і ми це можемо простежувати у статистичних даних станом на сьогоднішній день. Отже, якщо ми порівняємо вересень минулого року, то загальна кількість людей, яка постраждала, складала 1,5 мільйона людей. І ці люди, звичайно, мали проблеми з отриманням соціальної допомоги, пенсії і так далі. Я говорю тут, власне, про неконтрольовані території. А от у вересні цього року лише 86 тисяч людей мали змогу перетнути кордон для того, щоб отримати все те, що їм належиться. Тобто, фактично, близько 95% населення не змогли цього зробити. І мені здається, що зараз законодавство треба неодмінно переглянути для того, щоб ми справді могли в рамках цього законодавства надавати необхідну допомогу людям, які постраждали від конфлікту і які постраждали від гуманітарної кризи. Звичайно, на основі принципів неупередженості та нейтральності, адже все населення України має право на отримання гуманітарної допомоги, якщо говорити в цілому. Нам потрібно, мабуть, певною мірою викоренити весь той бюрократичний процес, який не дозволяв людям отримувати гуманітарну допомогу вчасно. Мені здається, якщо бути чесним, що просто не те, що брак політичної волі, не в цьому проблема. Просто нам треба виробити якусь таку структуру довкола, якісь механізми, які би потім дозволяли справді впроваджувати це законодавство в життя на ефективній основі. І ми вважаємо, що гуманітарна допомога прибуває для того, щоб допомагати населенню України. Вона постійно надається і надається, зокрема, в аспекті боротьби з ковідом. Але ми бачимо, що ці вантажі на кордоні простоюють тижнями у зв'язку з певними бюрократичними процедурами для перетину кордону, зокрема. І ці бюрократичні процедури іноді займають 2-3 тижні для того, щоб дійсно їх подолати, і гуманітарна допомога дійшла на ті місця, куди вона мала потрапити, щоб вона пройшла митницю. І, знову ж таки, не можна ставитись до гуманітарної допомоги таким чином, не можна ставитися до неї як до всіх решта товарів, які прибувають до країни. Звичайно, гуманітарна допомога вимагає окремого ставлення. Це два різні питання. Гуманітарна допомога має бути такою допомогою, яка дуже швидко надається для того, щоб люди справді могли нею скористатися вчасно і щоб вони могли отримати від неї певну вигоду, отримати до неї вчасний доступ, як раніше. Ми, власне, готові підтримувати вас, наскільки це лише можливо. Ми готові підтримувати українські установи в, власне, проробляння тієї процедури, з допомогою якої ми зможемо вчасно надавати гуманітарну допомогу. І ми готові боротися спільними зусиллями з тими викликами, які зараз у нас виникають. І мені здається, що ми можемо вирішити цю проблему. Проблема лише в тому, щоб змінити законодавство, і така зміна законодавства змінить життя мільйонів людей. Ми повинні для себе вирішити, чи ми хочемо, щоб мільйони людей проходили цю бюрократичну процедуру, чи все-таки ми хочемо, щоб ці люди вчасно могли отримати ту гуманітарну допомогу, на яку вони мають право. І мені здається, що насправді на всіх нас лежить колективна відповідальність за вирішення цієї проблеми. Я говорю тут про комітет, я говорю тут про членів парламенту, про гуманітарні організації, всю нашу гуманітарну спільноту. Лише ми можемо спільними зусиллями забезпечити подолання цієї бюрократичної
процедури, тому що ми вже бачимо наслідки конфлікту, бачимо його давно, і треба з тим щось робити. І я хотів би подякувати всім організаціям, всім учасникам цього процесу, цієї дискусії за круглим столом, оскільки я сподіваюся, що за 2 години нам вдасться дійти до якихось спільних рішень, які справді допоможуть нам подолати всі ті бюрократичні процедури, через які люди не отримають вчасний доступ до гуманітарної допомоги. Дуже дякую вам за такий змістовний виступ, бо дійсно ті проблеми, на яких ви наголосили, є актуальними. Те, що стосується викликів пандемії щодо обмеження роботи КПВВ і також проблема митниці, яка є загалом комплексною для України, вона потребує вирішення не тільки в аспекті гуманітарної допомоги, але й загалом системного реформування. Тому дуже дякую вам за цей виступ. Зараз запрошую до слова голову місії організації «Людина в біді» від імені консорціуму «Доступ» Аня Акінчиць. Будь ласка, до слова. Thank you very much for the introduction. Дуже дякую за вступне слово. Дуже дякую Ігнасіо і Нелі за те, що ви підвели нас до тих питань, які ми сьогодні будемо обговорювати. Отже, я представляю міжнародну організацію «Людина в біді» і, зокрема, консорціум «Доступ», який складається з 6 гуманітарних НУО. Це Acted Reach, Medicos del Mundo, HelpAge International і Right to Protection. І з початку конфлікту на сході України ми надавали гуманітарну допомогу населенню, яке постраждало від конфлікту. І як і будь-які учасники роботи в цій сфері, ми зосереджуємося на найбільш вразливих категоріях людей. Це люди, це жінки і діти, це старші люди, це люди з особливими потребами чи хронічними захворюваннями, це мешканці тих територій, які є важко доступними біля контакту, біля лінії конфлікту, біля лінії розмежування. І ми змогли підтримати понад 70 тисяч учасників в рамках одного року в таких критичних вирішальних секторах, як здоров'я, гігієна, захист, санітарія, забезпечення підлаштування до зимових умов і так далі. І, звичайно, ми це робимо за підтримки уряду України, але я би сказала, що можна зробити ще більше для того, щоб забезпечити швидкість та ефективну реакцію. Налі та Ігнасіо вже зазначали, що у 2020 році наявні гуманітарні потреби суттєво зросли у зв'язку з появою нової кризи, пов'язаної з вибухом епідемії ковіду. І також ми мали ці жахливі пожежі в Луганській області, які знищили дуже багато поселень і компаній. І, звичайно, всі ці кризові ситуації вимагають негайної гуманітарної допомоги, тому чимало НУО за підтримки міжнародних донорів забезпечують цю гуманітарну допомогу. І в деяких випадках НУО також замінюють відповідні організації, державні організації в забезпеченні цих необхідних послуг, оскільки державне фінансування є недостатнім. На жаль, зважаючи на економічну ситуацію в Україні, країна буде продовжувати залежати від іноземної допомоги в аспекті гуманітарної підтримки. Одночас я можу сказати, що дуже багато учасників надання гуманітарної допомоги говорять про те, що вони стикаються з певними бюрократичними та законодавчими перешкодами. Про деякі з них вже говорив Ігнасіо. І всі вони перешкоджають вчасному та ефективному наданню гуманітарної допомоги. За деяких обставин, щоправда, українська влада таки проводила деякі спонтанні надзвичайні заходи і намагалася покращити законодавство в аспекті технічної допомоги, але нам потрібно тут забезпечити цілісний, всеосяжний і системний підхід до надання гуманітарної допомоги. Тому консорціум «Доступ», спостерігаючи за цією ситуацією, нещодавно розробив такий стратегічний документ, який називається «Гуманітарна діяльність у кризових ситуаціях в Україні. Рекомендації щодо подолання законодавчих та адміністративних перешкод у сфері регулювання гуманітарної допомоги». Ми передали цей документ владі України. Це результат багатьох міжнародних та національних організацій, і він містить глибокий аналіз ситуації, який базується на досвіді тих організацій, і який також визначає своєрідну дорожню карту щодо покращення ситуації. Тож ми поділилися цим документом з владою України і з міжнародною спільнотою.
І я гадаю, що наш сьогоднішній круглий стіл – це, власне, такий підсумковий етап до цього звіту і до багатьох інших зусиль, які робляться в гуманітарній спільноті для того, щоб звернути увагу суспільства на ці проблеми. Ми сподіваємося, що українська влада справді вважатиме ці проблеми важливими і зверне увагу на наші рекомендації, про які ми ще сьогодні будемо чути під час круглого столу, і що українській владі вдасться покращити це операційне середовище в сфері надання допомоги. І ми зараз хотіли би вам продемонструвати невеличке відео, яке зняла одна наша колега, яка отримала нашу допомогу, Марина з Бахмутки. Вона, власне, говорить про те, як мешкають люди в районі лінії розмежування. Ми підтримували Марину та інших мешканців цього села, і Марина погодилася зняти відео про своє життя та життя своїх односельчан. Вона ніколи раніше відео не знімала, і це відео, яке вона зняла власноруч, але воно дуже інформативне, і я би сказала, що воно дуже промовисте та емоційне. Отож, перегляньмо це відео, яке триватиме 5 хвилин, про Марину та Бахмутку. А після того я вже передам слово Нелі і, звичайно, бажаю всім на дуже плідної дискусії та успіхів. Дякую. Здравствуйте. Здесь живут две бабушки стареньких, пожилых. Тетя Люда и тетя Валя. Вот мы сейчас пойдем во двор, посмотрим, как они там живут. Пойдемте во двор. Тетя Люда помогать некому. Дрова она рубит сама. Вот так они дрова и рубят. Колуном. Водичка у них. Всегда раз в неделю привозят воду. Большое спасибо нам, человек в беде, что нам привозят воду. Люди приготовили баклажки для хорошей воды, а воды нету. Поставщик не отвечает. Вот стоим, ждем. Привезут воду или нет, неизвестно. А вот такой водой пользуются жители, отстаивают, пьют глинистая вода. Вот такой водой мы пьем. Раз в неделю мы ходим на двухэтажку, там стоят бочки пластмассовые, привозят водичку, мы там берем. Берем эту водичку, чтобы готовить себе кушать. Ну, это вот такое дело. С водой у нас тяжеловато, очень тяжело с водой. Сегодня на поселок Бахмутка привезли детские вещи. Родители пришли, выбирают для своих деток хорошую, красивую одежду. Много детского, куртки, футболки, шарфы, спортивные костюмы. Вещи все новые. Город Сумы, спасибо большое. В нашем поселке 50 человек безработных. Люди собрались сегодня, чтобы получить продуктовые наборы. Братья привезли дрова, продукты нашим жителям. Трудно, что ты сидишь без денег. Работы нету. Будущего, считай, нету. Не знаешь, что, как дальше жить. Живешь одним днем. Работала на Любастровом заводе, где я вас водила. Завод закрыли. А потом начался обстрел и все. Остались мы без завода и без работы. Это Наташа. Пробирает улицу, чтобы улица была чище, лучше, красивее. Здесь она живет с мужем. Держит Наташа курочек. Вот так вот живет. Сельский житель. Живность своя. Надо с чем-то жить. Нам поселок приехал на счет банка. Это счет банк. Когда приходят люди, которые не могут поехать в Артемовск, в Бахмут. И лучше здесь снять свои пенсии. Скажите, а вот когда были обстрелы сильные, куда вы прятались? Прятались в подвал, дали нам одеяло, дали матрас, вот мы прятались туда в подвал. А когда не успевали, значит, под кроватью. Вот так. Сгорел полностью все, что было нажито. Скажите, вот в сравнении с 15-м годом, сейчас жизнь стала чуть лучше? Лучше. Гуманитарки стали больше получать мы. Вот. И отношения. Обстрелов меньше, да? Да, меньше обстрелов.
сил нету, расколоть некому бабушке. Кивали в 84 года. Недавно у них погиб внук. Воевал на Украине. Вот так и живут старушки. Пані Анно, я щиро дякую вам за ту роботу, яку робите ви, за ту роботу, яку робить ваша організація, і за ту візуалізацію того, якими дійсно є наслідки збройного конфлікту, яким чином це понівечило тисячі і тисячі людських доль наших українських співгромадян. Дякую вам. Зараз хочу надати слово Марії Синенькій, експертці з питань адвокації та зовнішніх відносин громадської організації «Людина в біді» консорціуму «Доступ», яка якраз розповість про рекомендації щодо подолання законодавчих і адміністративних перепон під час надання гуманітарної допомоги. Пані Марія, запрошую вас до слова. Да, дякую, пані Нелі. І я хочу щиро подякувати комітету, парламентському комітету з прав людини за організацію цього круглого столу і за інтерес і увагу до цієї важливої проблематики. Я рада, що долучилися до нашої дискусії, я знаю, представники інших парламентських комітетів і представники державних органів, тому що я вважаю, що це чудова платформа для того, щоб подивитися на ті проблеми, які існують у сфері надання гуманітарної допомоги і шляхи їх розв'язання, а також спільно подумати і обговорити подальші кроки, спрямовані на удосконалення національного законодавства у цій сфері. Отже, як казали пан Гарсія і пані Окінчиц, потреби України у гуманітарній допомозі досить великі, і цього року вони, на жаль, зросли на, ну, згідно з даними ОЧА, вони, на жаль, зросли на 47 мільйонів, принаймні, через пандемію коронавірусу. Так. І, ну, на жаль, ми вимушені визнати, що кризові ситуації – це наша реальність. І це наша реальність. Ми цього року особливо складна ситуація. Конфлікт триває вже 7-й рік. Маємо поширення коронавірусної хвороби, яка невідомо ще скільки буде тривати. Мали жахливі пожежі у Луганській області, повені у Західній Україні. І тому, звичайно, нам дуже важливо швидко, оперативно і ефективно реагувати на ці виклики. І цим займаються якраз десятки гуманітарних недержавних організацій, які працюють і на сході України, і по всій Україні, і надають життєво необхідну допомогу найбільш уразливим категоріям населення. Це і особи похилого віку, і особи з обмеженими можливостями, і родини з дітьми. І працюють на у віддалених населених пунктах і підвозять і воду, і всі необхідні, щоб задовольнити потреби людей. Я хочу сказати, що от у світлі коронавірусної хвороби, там наша організація займається допомогою, але я от з особистого досвіду відчула, що це таке допомога, тому що цими днями мій батько опинився у лікарні. Був госпіталізований через двостороннє запалення легенів. Ну, і, звичайно, дуже важко було попасти до лікарні, враховуючи ситуацію, але у самій лікарні йому дійсно надається належна допомога, і це, зокрема завдяки тому, що поступає гуманітарна допомога до цього медичного закладу. Значить, як казала пані Аня, ми консорціум «Доступ» розробив документ, який представляє собою аналіз тих проблем, які існують у гуманітарних недержавних організацій щодо в сфері законодавства і в сфері його імплементації, безпосереднього застосування. І
Я хочу сказати, що влада дійсно робить зусилля, робить кроки для того, щоб покращити ситуацію. Але, на жаль, ми вимушені констатувати, що ці кроки, вони до цього часу були такими спорадичними. Тобто, якщо виникала якась дуже серйозна проблема, і тоді держава приймала якийсь нормативний акт, але він зазвичай був короткотерміновим і, в принципі, такої реальної системного покращення ситуації, на жаль, ми поки що не відчуваємо. Наразі давайте я коротко розповім про ті основні проблеми, з якими стикаються організації. Перша проблема – це надмірно тривала процедура реєстрації проєктів міжнародної технічної допомоги. Тобто ця процедура, вона має декілька етапів, але загалом процедура займає зазвичай десь від 4 до 6 місяців, а іноді навіть буває і довше. Що взагалі є неприйнятним для гуманітарних проєктів, які мають бути якнайшвидше імплементовані, щоб надати допомогу людям, які її потребують. Хочу сказати, що таким останнім етапом є реєстрація проєкту секретаріатом Кабінету міністрів, і там є чіткі строки, це 10 днів, протягом якого відбувається реєстрація. Тут особливих проблем, тут проблем не виникає. Основна проблема виникає якраз на етапі погодження проєктної документації, яку здійснюють місцеві державні адміністрації або інші державні органи, які виступають як бенефіціари. І отут якраз відбуваються такі найбільші затримки, і ті строки, які я казала. З чим пов'язані ці проблеми? Перше, в Україні у нас існує досі єдина процедура реєстрації усіх категорій проєктів міжнародної технічної допомоги. Тобто немає різниці, проєкти є різні. Є гуманітарні проєкти, які потребують швидкої реєстрації реагування. Є проєкти, спрямовані на розвиток. Звичайно, там не такі терміни не відіграють такої важливої ролі. Тобто і рекомендація відповідна, це потрібно надати в українському законодавстві чітке визначення проєкту гуманітарної допомоги, а також прискорити і спростити максимально процедури реєстрації таких гуманітарних проєктів. Ми взагалі виступаємо за те, щоб для таких проєктів була окрема процедура реєстрації, що відповідає принципам міжнародного гуманітарного права. Ось, і друга проблема, про яку вже казала, це процедура погодження і підписання проєктної документації бенефіціарами, тобто місцевими державними адміністраціями, державними органами, вона є занадто забюрократизованою і довгою. Ось, і, на жаль, бувають такі випадки, коли реалізація гуманітарного проєкту починається фактично до його реєстрації, тому що люди чекати не можуть. І, звичайно, це в контексті проєктів міжнародної технічної допомоги призводить до того, що неможливо потім відшкодувати податок на додану вартість, як це передбачено законодавством. І у зв'язку з цим наша рекомендація – це передбачити чіткі вимоги щодо строків розгляду, погодження і підписання проєктної документації місцевими державними адміністраціями і державними органами. На жаль, сьогодні таких строків чітких не існує. Існує тільки 10-денний строк реєстрації секретаріатом Кабінету міністрів. Так, наступна проблема, яку відмічають, ще я хочу сказати, що якраз у цьому році наша організація теж стикнулася з проблемою реєстрації проєкту міжнародної технічної допомоги. Вона ще була пов'язана з поширенням коронавірусної хвороби. В результаті ми теж не встигли вчасно зареєструвати наш такий великий проєкт, багатосекторний проєкт. Це вже так з нашої практичної діяльності. Наша друга проблема – це незрозумілі і такі непередбачувані процедури реєстрації отримувачів гуманітарної допомоги. А отримувачі – це якраз благодійні гуманітарні організації, які отримують допомогу і потім її безпосередньо надають мешканцям, які її потребують. А також процедура визнання вантажів, коштів, робіт і послуг гуманітарною допомогою. Наразі у нас є процедура, здійснюється ця реєстрація Міністерством соціальної політики України місцевими органами державної влади, там в залежності від
від обсягів проєкту. Ну і загальний строк це до 60 днів, що, звичайно, ставить під загрозу ефективність гуманітарного реагування, і особливо гостро це питання постало якраз в умовах протидії поширенню коронавірусної хвороби. Я думаю, що мої колеги з міжнародних організацій, які будуть виступати, вони більш детально про це розкажуть. У цьому контексті були зусилля держави для того, щоб покращити ситуацію, зокрема, з боку Міністерства соціальної політики. Вони зробили більш спрощену процедуру, але влітку вона була скасована, і в зв'язку з цим виникли проблеми. Але тут я обмежуся цим, і рекомендація у зв'язку з цим, це потрібно вжити заходів, щоб ці процедури реєстрації для гуманітарних благодійних організацій, визнання товарів, робіт, послуг, гуманітарної допомоги були належним чином врегульовані, і щоб вони були чіткі, прості і не займали надмірної кількості часу. Ну і ще в принципі, що ми відмічаємо – тому що кризи є, кризи можуть бути. І нам головне, щоб в державі існував такий дуже чіткий і простий механізм, коли би, якщо виникає кризова ситуація, то цей механізм негайно вступав би в силу і починав діяти. Тому що наразі, як ми бачимо, от з поширенням коронавірусної хвороби, потрібні були Верховна Рада, Кабінет Міністрів мали швидко приймати відповідні акти. А якщо б існувала така процедура, яка би, наприклад, за рішенням уряду запускалося, і тоді вже існував би цей спрощений механізм, і могли б швидко діяти і державні органи, і міжнародні організації, і недержавні, звичайно. Так, наступна, такий великий блок проблем – це недоліки в оподаткуванні гуманітарної допомоги. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про саму природу такої допомоги, ну, міжнародної гуманітарної допомоги, то, звичайно, ми вважаємо, що вона має бути здійснена, звільнена від будь-якого оподаткування. І це і ПДВ, і оподаткування доходу фізичних осіб, і військовий збір, і, звичайно, митні платежі і збори. Ну, про це кажуть донори, власне. Але маємо констатувати, що ті механізми, які наразі існують в державі щодо оподаткування гуманітарної допомоги, вони недостатньо адаптовані і пристосовані до особливостей гуманітарної діяльності. Ну, перш за все, її такого термінового негайного характеру. Ось, ну, перша проблема – це, звичайно, звільнення від сплати податку на додану вартість для закупівель товарів і послуг. Ну, наразі у нас від оподаткування звільняються лише операції з постачання товарів та послуг в Україні, якщо відбулася реєстрація проєкту як міжнародна технічна допомога, про що я раніше казала. Але там секретаріатом Кабінету Міністрів, але там теж існують проблеми, про які я казала раніше. А в тих випадках, якщо товари і послуги закуповуються в Україні іноземними недержавними організаціями з метою їх наступної передачі населенню, як благодійна допомога, то в цьому випадку такі операції, на жаль, підлягають оподаткуванню. Слід зазначити, що держава вживає кроків у цьому, ну, вжила певних кроків у цьому напрямку. От 16 січня цього року парламент ухвалив закон номер 466-10, він у травні, 23 травня набув чинності, і він передбачає звільнення від оподаткування операцій з постачання товарів, послуг на митній території України і звільнення їх від ПДВ, якщо таке постачання здійснюється дипломатичними представництвами, консульськими установами іноземних держав і представництвами міжнародних організацій. Звичайно, це дуже важливий крок, але цей закон не поширюється на недержавні організації. Тому, звичайно, тут потрібно вжити прийняти відповідні законодавчі зміни. Ось, і відповідно, наша рекомендація в цьому зв'язку – це внести зміни до податкового кодексу, ось, і передбачити звільнення від оподаткування іноземних недержавних організацій та їх відокремлених підрозділів, та філій представництв.
у частині постачання їм товарів і послуг, які вони потім будуть передавати населенню, а також надання ними такої допомоги безпосередньо населенню. Ну і тут потрібні також зміни до закону України про благодійну діяльність і благодійні організації. Друга проблема з цього блоку – це відшкодування податку на додану вартість. Ось, ну, через прогалини у законодавстві України щодо звільнення від ПДВ гуманітарної допомоги, ми маємо накопичення останніми роками значних сум невідшкодованого ПДВ. Це стосується, звичайно, перш за все, міжнародних організацій. Той закон, про який я казала, від 16 січня, він передбачає врегулювання цієї проблеми і навіть відшкодування, але наразі стає питання його практичної реалізації. Тому наша рекомендація – це секретаріату Кабінету міністрів ініціювати створення робочої групи у складі представників державних органів, міжнародних організацій, зацікавлених і донорів, для того, щоб провести оцінку заборгованості з відшкодування ПДВ міжнародним організаціям. І також знайти шляхи, як якнайшвидше розв'язати цю нагальну проблему. Ось третій блок – це виключення, значить, проблема виключення з оподаткованого доходу фізичних осіб сум нецільової гуманітарної благодійної допомоги, яку вони отримують як постраждалі від конфлікту. Тобто визнання цієї нецільової гуманітарної допомоги як їх неоподаткований доход. Тому що наразі в нашому законодавстві для осіб, які постраждали від конфлікту, для внутрішньо переміщених осіб, передбачається звільнення від оподаткування благодійна допомога, але лише у розмірі, який визначений податковим кодексом. Наразі ця сума, звичайно, дуже маленька. Там і вона передбачається на цілий рік. Тобто там трішки більше 2000 гривень, і ця сума на цілий рік. Тобто протягом року, якщо людина отримує цю суму, ця сума не оподатковується. Якщо допомога перевищує цю суму, йдеться про нецільову допомогу, то тоді ця допомога оподатковується. І відповідно, це податкове навантаження беруть на себе або благодійні гуманітарні організації, або самі люди, бенефіціари, які отримують. Звичайно, це може призводити, і в деяких випадках призводило до того, що ці люди втрачали певні соціальні пільги, тому що вони через отримання благодійної допомоги. І наша рекомендація тут внесення змін до Податкового кодексу України, де чітко визначити, що нецільова благодійна допомога в будь-якій сумі вартості, що надається за рахунок коштів міжнародних донорів національними недержавними організаціями, постраждалим особам, а також особам, які страждають від наслідків, ну, від будь-яких кризових ситуацій, не включаються до їх оподаткованого доходу. Ось. І також ми вважаємо дуже важливо визнати, що національні недержавні організації, тому що ця проблема стосується от якраз національних українських недержавних організацій. І потрібно визначити, що ці організації, які надають нецільову благодійну допомогу за рахунок коштів міжнародних донорів, що вони є агентами цих міжнародних організацій. І отже, допомога, яку отримують їх бенефіціари, незалежно від її суми, не оподатковується доходом. Тобто ця проблема теж важлива, її відмічають дуже багато недержавних організацій. Ну, це я коротко сказала ось про проблеми, які існують. І хочу зазначити, що ми вважаємо виходом з цієї ситуації, найкращим виходом, це прийняття спеціального закону, який би врегульовував питання надання гуманітарної допомоги у кризових ситуаціях, у будь-яких кризових ситуаціях. Тобто такий єдиний механізм, який би дуже швидко, оперативно запускався у разі виникнення кризової ситуації, і люди могли б якнайшвидше отримувати цю допомогу. Прийняття такого закону, воно дозволить всебічно і системно врегулювати усі проблеми, про які я казала вище, та інші проблеми, які існують
у цій сфері. І ми вважаємо, що він є більш ефективним і більш доцільним, ніж якісь окремі подекуди непослідовні, неусходжені заходи держави. Я хочу зазначити, що у 2016 році парламент попереднього скликання розробив, тобто була створена робоча група і спільно з міжнародними організаціями, недержавними гуманітарними організаціями, і ця робоча група розробила проєкт закону якраз про гуманітарну допомогу у кризових ситуаціях. Ось це був такий достатньо такий всебічний і ґрунтовний документ, який врегульовував всі проблеми, але, на жаль, тоді не вистачило політичної волі для того, щоб цей закон прийняти. І, пані Марія, я вибачаюся, ми вже серйозно перебираємо регламент, тому якщо можна... Можна буквально дві хвилинки я завершу тоді. Да, дякую дуже, пані Надія. Да, я хочу сказати, чому саме зараз поставилося питання? Це питання. Да, по-перше, це конфлікт, який продовжує тривати без чітких строків завершення. По-друге, це нова масштабна криза, да, пов'язана з коронавірусною хворобою, інші кризи, які можуть виникнути в майбутньому. Третє, це ми визнаємо, що в осяжному майбутньому Україна значною мірою залежатиме від зовнішньої допомоги для того, щоб реагувати на гуманітарні виклики. Четверте, це оці напрацювання, про які я казала, які вже є, і які ми можемо взяти за основу для подальшої нашої спільної роботи. І також останнє, це план пріоритетних дій уряду, є план пріоритетних дій уряду на 2020 рік, який передбачає, що уряд має вжити заходів з удосконалення законодавства у сфері гуманітарної діяльності у кризових ситуаціях, надання гуманітарної допомоги. Це пункт 74 і відповідальні органи – це Міністерство реінтеграції та Міністерство соціальної політики. І буквально останнє, я дуже сподіваюся, що за результатом цього круглого столу державні органи дійдуть спільного рішення щодо конкретних кроків удосконалення законодавства у сфері гуманітарної діяльності. Було б дуже цікаво нам почути Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, Міністерство соціальної політики, а ми зі свого боку, гуманітарні організації, ми готові долучитися до робочої групи, щоб спільно переглянути і напрацювати відповідні законодавчі зміни. І дуже дякую. Вибачте, що трішки довше. Дякую вам. Дійсно, предметна, змістовна і структурована доповідь, яка, мабуть, і потребувала більше часу для того, щоб представити цілий комплекс необхідних змін у сфері законодавства щодо цієї проблематики. Тому ще раз дуже дякую вам, пані Марія. Дякую. Тому і, відповідно, запрошую до доповіді Гійома Симоняна, керівника програми надзвичайного реагування в Україні Всесвітньої організації охорони здоров'я, власне, з актуальною тематикою, що стосується пандемії коронавірусу і гуманітарної допомоги. Запрошую до слова. Thank you, Nelly. Дякую, Нелі. Отже, шановні колеги, шановні члени парламенту, я дуже радий, що насправді в нас відбувається сьогоднішній круглий стіл, і я спробую дуже коротко і дуже чітко окреслити певні проблеми, які пов'язані, перше, з коронавірусом, і загалом пов'язані з тими проблемами, які в нас виникають у зв'язку з чинним законодавством. Це справжні проблеми для громадян України. Отже, якщо говорити про теперішню ситуацію, ми знаємо, що в нас є 7 тисяч захворювань на Україні практично. Ви знаєте всі цифри, всі ці статистичні дані тих, кого вже вразила пандемія. 6 тисяч і навіть дуже багато учасників парламенту, членів парламенту стали жертвами пандемії. То що ж нам робити і що ми зараз робимо? Звичайно, тут виникають певні законодавчі аспекти, які я буду розглядати, але в першу чергу треба сказати, що в нас є певні домовленості з урядом України, і організації ООН діють на Україні вже тривалий час, вони намагаються базувати свою діяльність на всіх так законодавчих домовленостях, і ми справді намагаємося надавати допомогу.
І відповідно для будь-якої нашої діяльності в Україні додатковою умовою є власне такі домовленості, на основі яких ми працюємо. Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію з ковідом, то я можу сказати, що в принципі в нас не виникає дуже серйозних труднощів з забезпеченням допомоги Україні. Але що ми робимо для того, щоб забезпечувати медичну допомогу тим пацієнтам, які, зокрема, перебувають в українських лікарнях, незалежно від того, чи ми говоримо про північ, захід, схід чи південь? Отже, в нас ми надали Україні дуже багато вентиляторів, вентилюючих пристроїв, апаратів штучного дихання, респіраторів. Ми також забезпечуємо всю необхідну допомогу, постачаємо її в лікарні. І зараз ми також розглядаємо ще один проект, який пов'язаний з тим, щоб надати ще певне додаткове забезпечення українським лікарням та пацієнтам, які в них перебувають. І якщо взяти докупи всю цю допомогу, то я думаю, що ми порятовуємо близько 1000 життів в місяць за рахунок тієї допомоги, яку надали. Зараз ми бачимо, що в Україні ситуація дуже серйозна. І бачимо, що насправді рівень забезпечення людей киснем є надзвичайно низьким. І ми розслідували ситуацію з тими пацієнтами, які перебувають в лікарнях. Ми бачимо, що спостерігається суттєва нестача пристроїв, які забезпечують власне кисень пацієнтам. В кожній лікарні України ми плануємо, наш прогноз є, що за найближчий місяць в Україні ситуація може погіршитися і ще більше пацієнтів з'явиться в лікарнях. Тому ми будемо працювати над тим, щоб ще більше апаратів забезпечити і забезпечити кожного пацієнта всім необхідних. Знову ж таки, я говорю від імені своєї організації, ми десь 7,5 мільйонів масок плануємо передати Україні, також дуже багато рукавичок, халатів, стерилізаторів ми будемо забезпечити, інше медичне обладнання в лікарні, тобто це в нас здійснюється за планом. Ми також разом з колегами з ЮНІСЕФ намагаємося постачати додаткове забезпечення по всій території України, по лікарнях. Що це означає на практиці? Це означає, що все це обладнання, яке ми постачаємо в Україні, Україну захищає в цілому десь 30 тисяч медичних працівників від тих загроз, якими вони стикаються в ситуації з коронавірусом, працюючи в лікарнях з коронавірусними пацієнтами. Можу також додати певну інформацію про лабораторне обладнання, тому що ми також намагаємося надавати підтримку Україні в цьому аспекті, і ми вже в 25 областей України надали необхідне обладнання для лабораторій. Я тут говорю, власне, про тести, про те обладнання, яке нам необхідне для тестування. Тут я можу говорити цифрами, це насправді те обладнання, яке дозволяє проводити в день 25 тисяч тестів. Ви розумієте, що це дуже великий відсоток від тих тестувань, які насправді проводяться зараз в Україні. Що це означає, якщо говорити про профілактику? Звичайно, кожен пацієнт не може знати наперед, чи буде в нього тест позитивним чи ні. Відповідно, ми тут говоримо про те, що деякі люди не йдуть на самоізоляцію, відповідно, це приводить до ураження інших людей. Натомість, якщо справді будуть здійснюватися більше тестів, то в цілому ми підрахували, що десь 2,5 мільйони людей нам вдалося вберегти від захворювання коронавірусу внаслідок вже тих тестів, які проводилися з нашою допомогою, з використанням нашого обладнання і наших пристроїв для тестування. Ще певні цікаві моменти. Всі ті документи, всі ті пакети документів, які ми мали надавати для того, щоб отримати підтвердження і щоб, в принципі, розповсюджувати все те обладнання, яке ми завозили в Україну,
На кожен з цих пакетів ми витрачали близько місяця. 2-3 місяці – це були якісь такі попередні етапи затвердження реєстрації. Але оскільки ми планували десь 2000 лікарень за місяць охопити своїм обладнанням, то я, от, власне, маю на увазі такі пакети документів, які стосувалися всіх цих лікарень. Ми мали їх всіх сумувати разом, подавати їх разом для того, щоб їх було затверджено, ми могли надавати нашу допомогу. Також ми забезпечуємо присутність своїх технічних працівників, які підтримують колег, підтримують лабораторних працівників та медиків, розповідають їм, як працювати з цим цим. Відповідно, зараз в Україні відкриваються нові лабораторії, і працівники цих лабораторій дуже добре оснащені, мають все необхідне захисне обладнання. Я тут говорю про лабораторних працівників, про медиків загалом. Про тих людей, які зараз підтримують здоров'я українського населення. Це все одні і ті ж самі люди. Тобто це ті люди, які намагаються забезпечити Україні найкращі можливості у боротьбі з ковідом. За останній місяць ми з колегами проводили також певні тренінги. Але я вважаю, що таких тренінгів може бути більше, таких інструктажів, я би назвав це так. Також, на жаль, бувають такі періоди, коли обладнання простоює, і воно мусить чекати, поки буде проведено певний інструктаж. І я міг би сказати, що за цей період теж дуже багато життів могло би бути вже врятовано. І багато людей могло б бути вбережено від інфікування. Я називаю декілька цифр, зокрема, це 7 тисяч людей, які можна було протестувати за останній місяць. А от зараз в нас на розгляді один пакет документів, який теж стосується певного лабораторного обладнання, який ми плануємо відправити в Луганську та Донецьку область. І моя команда працює з цим пакетом документів вже впродовж місяця. Це, правда, складне обладнання. Якщо говорити про цей пакет, то це тут ми маємо справу з дуже складним обладнанням. І в рамках цього пакету до нас залучено десь 6 продавців, відповідно, кожен продавець і повинен надати відповідну документацію на це обладнання, тому, можливо, це стільки часу забирає. Також ми потім повинні всім продавцям передати квитанції і всі зворотні документи, які ми отримуємо від комітету. Зараз я думаю, що ми вже на останньому етапі завершення роботи з цим пакетом. І в рамках цього обладнання в нас є 30 тисяч пристроїв для тестування. Якщо це екстраполювати на кількість людей, які ще не пройшли тестування за цей період в цій частині України, про яку я говорю, Донецьку та Луганську область, то це означає, що десь понад 1000 людей за цей період могло бути в цьому регіоні інфіковано. А натомість, якби не така процедура, ми б цього могли уникнути. А ці цифри говорять самі за себе. І ми повинні виробити якийсь новий підхід, якусь нову роботу, тому що дуже часто ми просто сидимо і очікуємо, замість того, щоб підтримувати вас, то підтримувати українське населення. І, звичайно, що рівень інфікування за цей час підвищується. І останній момент, про який я би сьогодні хотів згадати, це, власне, таке. Все, що ми возимо, це обладнання, яке має найвищий рівень сертифікації. От в цьому ви можете бути впевнені. І перш ніж все це потрапляє в Україну, ми проводимо дуже багато тестувань для того, щоб дійсно це обладнання і все це, що ми завозимо, було найвищого рівня і мало найвищу сертифікацію. Я просто хотів би, щоб ви це розуміли і щоб ви розуміли, що відповідно, можливо, процес сертифікації в Україні не має займати стільки часу, тому що все вже провірено. Провірено у кожного виробника, ми перевіряємо абсолютно всі сертифікати і також здійснюємо фізичну провірку цього обладнання. Тому перш ніж продукція потрапляє до України, ми вже точно знаємо, що ця продукція найвищої якості. Навіть, можливо,
набагато кращої якості, ніж все те, що Україна забезпечує власними шляхами. Тому ці додаткові перевірки, додаткові сертифікати – це надлишковий процес, надмірний процес. Я мушу сказати, що вся ця продукція справді має найвищу кваліфікацію, найвищий рівень сертифікації і відповідає всім світовим стандартам і параметрам. Тому цей додатковий рівень сертифікації, напевно, це просто витрачання часу. Я думаю, що я вам вже приблизно сформував певне враження про практичні наслідки такої процедури, тому я на цьому, мабуть, завершу. Дуже дякую вам за доповідь. Дякую за те, що ви відверто наголосили на тій бюрократичній проблемі, яка дійсно існує у нашій державі. І, звичайно ж, хочу подякувати Всесвітній організації охорони здоров'я за ту роботу, яка вона здійснює, в тому числі і на території України. Дякую. Запрошую до слова Лауру Біл, заступницю представника ЮНІСЕФ в Україні, яка, власне, теж розкаже нам про актуальний досвід того, яким чином надається гуманітарна допомога. Прошу. Дуже дякую, Неллі. Дуже дякую також організаторам цього круглого столу за те, що ви нас запросили, щоб ми розповіли про свій досвід у підтримці України в ці скрутні часи. Отже, я спробую доповнити те, що сказав мій колега з ВООЗ, для того, щоб ви трошки, можливо, помітили навіть певну різницю між різними видами організації. Отже, якщо говорити про ЮНІСЕФ, то ми переважно працюємо в Україні з 97-го року. Тобто більш ніж 20 років ми вже присутні на теренах вашої країни. І ми працюємо переважно з питаннями розвитку, але також, звичайно, ми працюємо в сфері гуманітарної допомоги. І в цій сфері наша допомога розпочалася з початків конфлікту на сході України. Для того, щоб ми могли працювати, ми повинні підписувати базові угоди з урядом України, з приймаючою стороною. І, власне, це ЮНІСЕФ зробила в 97-му році. Можливо, певні інші організації підписували ці самі документи чи раніше, чи пізніше. Що таке ця базова угода? Це певні юридичні положення, законодавчі положення, які стосуються того, на яких основах і з якими принципами конкретна організація може працювати на території України. На додачу до цієї базової угоди ми також готуємо раз на два роки річні плани, які теж підписуються міністерством і підлягають обговоренню з міністерством. Якщо говорити про ЮНІСЕФ, то в нас тут такий міжсекторний мандат, тобто ми можемо працювати з різними міністерствами, міністерством освіти, міністерством соціальної політики, міністерством регіонального розвитку, міністерством юстиції та іншими міністерствами. Отже, ми готуємо ці робочі плани, які детально описують нашу покрокову процедуру. Що ми плануємо робити, включаючи надання певної допомоги країні на найближчі два роки. І от ми нещодавно підписали такий план з різними профільними міністерствами. І, звичайно, в цьому плані вже прописані ковідні заходи. Якщо говорити про всі ці документи, які ми постійно обговорюємо, з урядом підписуємо і оновлюємо на постійній основі, то я тут можу сказати, що незважаючи на це, якщо ми все-таки хочемо завести певну поставку до України, то нам знову потрібно проводити всю процедуру митного розмитнення. В цьому полягає складність. Так само, як вже говорилося в випадку про ВООЗ, то ви знаєте, в ЮНІСЕФ так само дуже високі стандарти якості. Звичайно, ми дещо закуповуємо на місцях, але дуже багато ми провозимо через кордон з Копенгагену, оскільки наш відділ постачань, власне, обслуговує дуже багато країн, але його штаб-квартира розташована в Копенгагені. Тут питання якості теж не стоїть, тому що ми дуже хорошу сертифікацію забезпечуємо, ми також маємо відділ закупівель, ми маємо угоди з різними постачальниками, від яких ми отримуємо найкращі ціни і на найкращі товари, товари найвищої якості. Відповідно, коли ми привозимо певний вантаж в Україну, ми стикаємося з певними труднощами. І я зазначу тільки декілька з них, оскільки нам треба, напевно, подумати, як все-таки ми можемо вирішити ці проблеми.
у відповідності до завдяки перегляду законодавства. Отже, одне з моментів – це вага. Ви знаєте, що в залежності від ваги самого вантажу процедура може бути іншою. Якщо сума не перевищує певних обсягів, то ви можете звернутися до Київської ОДА або до міністерства. А якщо перевищує певну кількість, то ви можете звертатися виключно до Міністерства соціальної політики. Я от подумала, що, можливо, все-таки незалежно від ваги процедура могла би бути однаковою. Ще один момент, який однозначно стосується часових рамок і цих затримок, про які згадували вже мої колеги, полягає в тому, що дуже довго проходиться ця процедура розмитнення і процедура отримання необхідної документації. Фактично ви мусите привозити документи від всіх вантажовідправників, і я би сказала, що там дуже велика кількість документів, незалежно від того, куди спрямована ваша поставка. Вам потрібно отримати листи від усіх шкіл чи інших установ, до яких ви плануєте завести свої поставки, про те, що вони будуть кінцевими споживачами цього обладнання чи цього забезпечення. Уявіть собі просто, скільки, якщо ви розвозите це, наприклад, по різних школах, скільки вам листів треба отримати? Можливо, все-таки треба подумати, як на основі інших документів, які ми постійно підписуємо, ми могли би спростити цю процедуру. Також, мені здається, що колега з організації «Людина в біді» вже згадувала про це. На початку ковідних часів, ковідної пандемії, уряд і Міністерство соціальної політики розробили спрощену процедуру визначення надання статусу гуманітарної допомоги ковідним поставкам. Мені здається, що ця процедура спрощена стала дуже доброю, але з певних причин в серпні цю процедуру знову було ускладнено, і ми знову зараз мусимо проходити всі ті процедури, відповідно стикатися з всіма тими наслідками, про які говорив мій колега з ВООС, що нас постійно затримують. Можливо, ми могли би спробувати запропонувати возити ці ковідні поставки і затверджувати документи постфактум, принаймні для того, щоб ми могли ці товари передавати, а вже потім затверджувати, фіналізувати ці документи і матеріали пізніше, на пізнішому етапі, на основі, знову ж таки, підписаних робочих планів, які ми підписуємо ще 2 роки. Ще є інший варіант. Можливо, ООН могла би звітуватися про гуманітарну допомогу в рамках такої базової системи на постійній основі, тоді би ця система, напевно, була гнучкішою, тому що коли би виникала певна кризова ситуація в країні, я тут під кризовою ситуацією маю на увазі COVID, ця ситуація була би простішою. ООН на постійній основі звітується перед Міністерством соціальної політики щодо тієї допомоги, яку вона надає в Україні. І оці плани і постійні звіти могли би стати основою, базою, в рамках якої ми могли би оминати певні звіти, які стосуються кожного пакету документів. Я думаю, що це все з мого боку. Просто я хочу підвести вас до того, що нам вдається, звичайно, проводити великі кількості товарів, але, як зазначали мої колеги, це дуже складна процедура, яка збирає дуже багато часу, в якій виникає дуже багато затримок. І ми вважаємо, що, напевно, і представники комітету також не завжди можуть зараз збиратися у зв'язку з ковідом. У вас також ускладнена ситуація. Тому, звичайно, ми повинні просто разом працювати над цим, подумати, як і що ми можемо покращити в цьому напрямку, щоб спростити процедури і щоб ці поставки ми могли завозити до України набагато ефективніше і швидше. Дякую. Дуже дякую за ту роботу, яку здійснює ЮНІСЕФ в Україні. Я хочу сказати, що дійсно питання ефективності роботи державних органів влади, оскільки йде процес їх реформування, це теж є актуальним завданням для нас сьогодні, не тільки для парламенту, для уряду, а для усієї системи влади в Україні. Тому ще раз дякую. Хочу надати слово Середану Стояновичу, голові департаменту Європейської комісії з питань гуманітарної допомоги та цивільного захисту в Україні.
Прошу до слова. Thank you. Well, I represent the ECHO, which is the department. Отже, ми вже, я, власне, представляю генеральний директорат Європейської комісії з питань цивільного захисту та гуманітарної допомоги. І я можу сказати, що з моменту, коли виник в Україні збройний конфлікт, міжнародна спільнота справді мобілізувала свої ресурси, які вона могла для того, щоб допомагати людям, які стали жертвами цього конфлікту. Ми, звичайно, надаємо певне фінансування, але також ми надаємо гуманітарну допомогу. І дуже важливо те, що ми надаємо гуманітарну допомогу і компенсовуємо, здійснюємо певну компенсацію і на підконтрольних уряду територіях, і на непідконтрольних уряду територіях. Дуже важливо, щоб міжнародна гуманітарна спільнота діяла спільно і справді дотримувалася базових принципів надання гуманітарної допомоги. В першу чергу ця гуманітарна допомога повинна бути спрямована на те, щоб захищати життя людей. І уряд України визнає принципи неупередженості та нейтральності гуманітарних дій, а цей принцип передбачає повний безпосередній доступ до постраждалого населення. Однак тут слід визнати, що уряд України надав гуманітарним організаціям повний доступ до своїх територій. І нам справді забезпечили все необхідне на сході України, зокрема місцеві органи влади забезпечили нам доступ до цих територій. Ми дуже вдячні за те, що нам вдалося налагодити таке партнерство. Доступ з боку міжнародних спільнот до постраждалого населення все ж залишається дуже серйозним викликом від початку конфлікту і дотепер, зокрема, в певних регіонах, і, зокрема, якщо ми говоримо про неурядові організації, а також, звичайно, і про урядові організації. Міжнародні організації часто не мають можливості діяти на тих територіях, або ж змушені діяти в дуже обмежених середовищах, і, звичайно, це зумовлює певні проблеми, тим паче, що зараз ми маємо ще й пандемію. З погляду донорів, я би також зазначив ще кілька проблем, які стосуються уряду, роботи уряду. Ми вже сьогодні чули про ці декілька прикладів, і я би хотів просто доповнити, сказавши, що уряд повинен усвідомити, що міжнародні організації постійно звітуються, і вони постійно повідомляють про те, що виникають труднощі. Дуже важливо зараз спростити процедури реєстрації гуманітарних проєктів. Мені здається, що це взагалі ключ до всього. Тому що це треба зробити у відповідності до гуманітарного права, міжнародного гуманітарного права. Треба зменшити строки реєстрації і спростити цю процедуру загалом. Прийняття загального закону про гуманітарну допомогу, який би вписувався в загальний міжнародний контекст, могло би сформувати відповідну платформу, відповідну основу для реалізації цього закону і для забезпечення вчасного надання гуманітарної допомоги. Також виникають питання оподаткування, зокрема, це податок, це ПДВ, це військові збори, це інші податки. І саме тому ми звертаємося до Верховної Ради і до уряду України з тим, що необхідно все-таки полегшити цей податковий тягар для цих організацій для кінцевих бенефіціарів. То треба просто усвідомити, що все, що надсилають, що забезпечують міжнародні організації, допомагає рятувати життя людей. І це має бути в центрі уваги. Окрім того, гуманітарна допомога надається дуже багатьом людям, які мешкають на непідконтрольних уряду територіях і які не можуть перетнути лінію розмежування та отримати свою соціальну допомогу чи отримати свою пенсію. Тим паче ситуація ускладнилася у зв'язку з пандемією коронавірусу. І це стало серйозною проблемою, яку має врахувати і уряд України, і всі ми. І також я хотів би підкреслити, що абсолютно необхідно, зокрема в контексті такого виклику, як сучасна пандемія, який, напевно, буде ще тривалий час з нами, пам'ятати про те, що
треба забезпечити кращу координацію між донорами для того, щоб боротися з такими новими викликами і проблемами. І ми, безперечно, будемо і далі надавати гуманітарну допомогу в Україну. Дякую. Щиро дякую вам за доповідь, за представлення позиції міжнародних донорських організацій, за ту роботу, яку ви робите, і, власне, за висвітлення тих проблем, які є зараз в плані роботи уряду і парламенту. Тож якраз до роботи уряду ми зараз з вами і звернемося. Я хочу надати слово Уряздовському Володимиру, заступнику директора департаменту реалізації державної політики Міністерства соціальної політики України. Будь ласка, пане Володимире, запрошую вас до слова. Доброго дня усім. Хочу сказати, що Мінсоцполітики виконує функції спеціального уповноваженого державного органу з питань гуманітарної допомоги. Відповідно до статті 5 закону про гуманітарну допомогу, Мінсоцполітики здійснює визнання вантажів, коштів, в тому числі іноземної валюти, виконання робіт та надання послуг з гуманітарної допомоги. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, міністерством з урахування позицій центральних органів виконавчої влади, таких як Мінфін, Мінекономіки, Міноборони, МОЗ, МВС, Нацполіція, СБУ, ДСНС, Державна митна служба та ДПС та ще Нацбанку на засіданнях робочої групи з питань гуманітарної допомоги при Мінсоцполітики затверджується, визнається сама гуманітарна допомога. Розгляд документів щодо гуманітарної допомоги, призначеної для соціального забезпечення громадян України, які переміщуються з тимчасово окупованих територій та районів проведення ООС, а також населення, що знаходиться в зоні проведення, відбувається в найкоротший термін. Тому що хочу сказати, що якщо вантажі заходять документи про визнання гуманітарної допомоги, такі, як які йдуть туди в зону ООС, вони визначаються майже за один день. Я потім трошки підійду до цього ближче. Так що уряд високо цінує допомогу закордонних донорів та залучає їх до надання допомоги внутрішньо переміщеним особам та іншим потребуючим категоріям населення. Слід зазначити, що протягом 2019-2020 року Мінсоцполітики прийнято рішення про визнання гуманітарної допомоги понад 300 вантажів, які відповідно до плану розподілів призначені для розповсюдження потребуючим населенням. Слід зазначити, що до складу таких вантажів входять як речі домашнього вжитку, продовольчі товари, гігієнічні набори, будівельні матеріали, набори для ремонту, медичні вироби, лікарські. Основним міжнародними надавачами допомоги наразі є міжнародна організація, це місія Міжнародного Червоного Хреста, ЮНІСЕФ тощо. Також слід зазначити, що якщо вантаж гуманітарної допомоги призначений для тимчасово окупованої території, визнання такого вантажа також ще приймає рішення Міністерства реінтеграції. Що я хочу сказати, то що я почув вже, відійдемо від цих слів, щодо визнання. У нас був порядок, затверджений наказом, що ми визнавали такі вантажі, особливо ті, що пов'язані з ковідом, в одноденний термін. Зараз ми переробили цей наказ, він знаходиться на погодженні в Міністерстві юстиції. І опять буде запроваджено механізм, коли ми в одноденний термін збираємось, визнаємо вантаж. Так що це буде система повернута, ця система. Також я чув, що визнають дуже довго. Такого нема. У нас є чітко обмежені терміни законодавством. Тобто ми на протязі 5 днів приймаємо рішення. Група приймає, міністерство видає наказ. Або ми, якщо документи не відповідають законодавству, є певний перелік, який повинен бути, ми відправляємо на доопрацювання такі документи. Слід зазначити, що зараз прийнята постанова у цьому місяці Кабінету міністрів щодо системи автоматизації
визнання вантажів гуманітарної допомоги. Тобто документи можна буде завантажувати через електронний кабінет, вони надходять на розгляд комісії, це буде прийматися рішення в електронному вигляді, ніхто не буде збиратися, кожен своїм підписом електронним погоджує або не погоджує, так що це дуже скоротить терміни розгляду. Щодо визнання митних служб, це, звісно, питання до митних служб, але що всі документи повинні бути. Ви знаєте, дуже велике питання у нас виникає до тих, хто повинен здавати звіти. Ви повинні зрозуміти, що держава повинна знати, куди ці вантажі йдуть, хто їх отримав. Ну, таке в нас законодавство, іншого спрощення системи, ну, поки я не бачу, як можна спростити. Не дуже так тяжко дати, що такі-то особи отримали гуманітарну допомогу, і ми це знаємо, і не виникає інших питань, куди ця гуманітарна допомога йде. Дякую за увагу, якщо будуть якісь питання, відповім. Дякую вам за представлення позиції міністерства. Я думаю, що як профільний орган у нас і з парламентським комітетом з питань соціальної політики, і з нашим комітетом, ми все ж таки можемо зробити теж спільні заходи, які будуть спрямовані, власне, на покращення тих процедур, як бюрократичних, так і законодавчих ініціатив, з якими ми можемо вийти для того, щоб дійсно покращити цю ситуацію. Дякую вам. Шановні учасники, ми зараз будемо переходити до останнього виступу, і після цього у нас буде тривати обговорення. Перед цим я хочу зазначити, що ви можете написати мені у чат, хто додатково хоче виступити, чи хтось хоче надати якийсь додатковий коментар, чи поставити запитання спікерам, які сьогодні виступали. А тому я прошу написати вас у чат, а до слова запрошую Максима Лацибу, керівника програми розвитку громадянського суспільства Українського незалежного центру політичних досліджень. Будь ласка, прошу. Доброго дня, колеги. Я представляю також консорціум українських громадських організацій, які реалізовують проект USAID «Секторальна підтримка сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні». І в цьому році ми проводили такі серйозні дослідження, консультації по створенню карти правових реформ для громадянського суспільства, в яких взяли участь біля 150 благодійних фондів, громадських організацій. І одна із проблем, яка також обговорилася, була проблема правового регулювання гуманітарної допомоги в Україні. Я хотів би коротко, дуже буквально, три позиції озвучити, які сформулювали громадські благодійні організації, які працюють з гуманітарною допомогою. Перша проблема, яку вони визначили, це відсутність, складність системи звітування отримуючих благодійної допомоги. Вже сьогодні про це говорили і зазначили, що немає затвердженого єдиного форму звіту про використання гуманітарної допомоги. І відповідно це виникає складнощі. Він в довільній формі здаються, потім організація, Мінсоц повертає, каже, по-іншому відзвітуйте. Тому рішення цієї проблеми – це Міністерство соціальної політики затверджує своїм наказом форму звіту про наявність та розподіл гуманітарної допомоги. І це дуже допоможе. І бажано, щоб ця форма звіту, вона стала зразу автоматичною. Тобто, щоб не папірчики ми слали на Мінсоцполітики, а зразу у цій автоматизованій системі реєстрації гуманітарної допомоги, щоб відкрився новий ще блок, це звітування. І якщо держава в смартфоні, то давайте вже без папірців, а електронно будемо звітуватися і електронним цифровим підписом затверджувати достовірність цих відомостей. Перше питання і пропозиція. Друга, це також піднімали питання організації, що варто нам провести таку комплексну оцінку закону про гуманітарну допомогу українського закону і Митного кодексу України на відповідність європейським стандартам регулювання, а саме регламент Ради Європейського Союзу номер 1186 2009 року і подивитися. Організація говорить, що там є підстави на певне спрощення процедури визнання і ввезення гуманітарної допомоги. От, і подивитися, наскільки
ми можемо імплементувати позиції даного регламенту і відповідно можливі зміни в митний кодекс і закон про гуманітарну допомогу. Друга позиція. І третя – це запровадження автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Тобто суть в тому, що громадські благодійні організації, отримуючи благодійну допомогу, не паперово, а електронно подавали заявки на визнання допомоги такою електронною, гуманітарною. І тут ми влітку проводили ці консультації, ми дуже вдячні Міністерству соціальної політики України, що була ухвалена постанова 9 жовтня, буквально нещодавно, 927 постанова, яка запровадила цю автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги. З 1 грудня вона має запрацювати, я знаю, що вже розроблена, власне, програма. От тому велике прохання, щоб з 1 грудня, відповідно до постанови Кабінету Міністрів, таки ця автоматизована система запрацювала і мала далі своє продовження щодо електронного звітування, отримуючи благодійної допомоги. От це ключові три позиції, які були зафіксовані в рамках консультацій, і наша організація, наш проєкт, ми готові співпрацювати, бути учасником робочої групи, бути партнером Міністерства соціальної політики для проведення цих реформ щодо вдосконалення правового забезпечення гуманітарної допомоги в Україні. Ну і я солідаризуюся з тими рекомендаціями, пропозиціями, які висловлювали наші колеги із Всесвітньої організації здоров'я, ЮНІСЕФ, і також вдячний, що вони працюють в Україні, допомагають українським громадянам подолати цей недуг, цю пандемію. Дуже дякую вам і плідної дискусії. Дуже дякую вам, пане Максиме, за доповідь, дійсно, за важливість в процесі автоматизації, в тому числі щодо звітування і надання дозволів. Це теж все дуже важливо, тим паче в рамках масштабної діджиталізації, яка має тривати у нас у державі. Бачу два повідомлення про додаткові коментарі, тому, відповідно, спочатку надаю слово Михайлу Серебрякову, урядова громадська ініціатива «Разом проти корупції». Будь ласка. Коллеги, добрый день. Михаил Серебряков. По итогам услышанного хотел бы сделать несколько комментариев. Если любой наблюдатель откроет сайт Венецианской политики в разделе «Гуманитарная помощь», то он увидит там интерактивную карту получателя гуманитарной помощи. И если посмотреть на нее так визуально свысока, то получится, что подавляющее большинство получателей гуманитарной помощи почему-то находятся в Киеве и в Западной Украине, что является некоторой аномалией с учетом того, где эта гуманитарная помощь физически нужна намного больше, а именно на востоке и юге. Это говорит все о том, что в гуманитарной помощи у нас есть очень много проблем, и вот помимо международных организаций, иностранных посольств, которые тратят неимоверные усилия для того, чтобы украинским гражданам помочь, на каждую такую организацию находится 10 куда более умных организаций, которые используют гуманитарную помощь в бизнес-целях для того, чтобы избегать налогообложения. Что объясняет некоторые сложности, которые вы испытываете, например, вы, когда сталкиваетесь с таможней или Министерством социальной политики, потому что полностью открыть границы невозможно, иначе это будет океан контрабанды, который угробит нашу экономику. Решением этой проблемы, то есть получением баланса, который позволит честным организациям, которые системно занимаются гуманитарной помощью, не испытывать трудности с регуляторами, когда они хотят вести эту гуманитарную помощь и распределить, и национальным интересам не мешает внутреннему товаропроизводителю, не допускать схем ухода от налогообложения, могла бы стать вот эта уже упомянутая несколько раз автоматизированная система регистрации гуманитарной помощи. Вот тот проект постановления, который вот был принят не так давно, «Разом против коррупции» был одним из его основных разработчиков, очень этот проект, с этим проектом и следили, и очень долго работали над его текстом. Полтора года документ принимался, три правительства пережил. В этом документе уже сейчас предусмотрены электронные форматы подачи документов и их обработки для того, чтобы признать груз, деньги и все остальное гуманитарной помощью.
А электронный формат регистрации в реестре получателя гуманитарной помощи, чтобы меньше сталкиваться физически с Минсоцполитики. И открытием всей информации о гуманитарной помощи, кроме той, которая является конфиденциальной по нашему национальному законодательству. То есть вот эти три блока, они должны по итогам запуска программы быть сразу закрыты. Тогда у нас сразу появляется модуль аналитики, у нас сразу появляется модуль статистики, и насколько нам известно наши там общие с Минсоцполитики планы, в будущем мы очень рассчитываем, что и появится модуль формирования потребностей в гуманитарной помощи, где вместо того, чтобы получать миллион писем от всех больниц, воинских частей, школ и так далее, эти потребности были заранее, в нужных объемах, в нужные календарные сроки, то есть буквально все, что душа пожелает, сфокусировано в этом модуле получения гуманитарной помощи. И понятное дело, что каждое физическое лицо эти потребности обозначать не сможет, ну и знать просто об этом не будет, но для этого есть организация получателей гуманитарной помощи. Далее, абсолютно согласен с Максимом и другими докладчиками, необходимо на нормативном уровне определить форму отчетности для того, чтобы она не была нерекомендуемой, и эти отчеты не были таким большим разнобоем, потому что они, сами получатели гуманитарной помощи вечно испытывают проблему от того, что эта форма не утверждена, и потом они испытывают проблему прошлого года, когда 70 организаций отключили от реестра получателей гуманитарной помощи. Ну, это не очень, да, обернулось определенными проблемами. Так вот, или, может быть, вместе с законодательными изменениями, которые абсолютно необходимы, особенно это касательно куска налогообложения, мы видим скорое решение хотя бы части обозначенных проблем через эту автоматизированную систему. Она утверждена постановлением Кабинета министров. Стало быть, она является довольно-таки гибкой. Открытая часть информации позволит влиять положительно на управленческие решения. И вы, как получатели гуманитарной помощи, крайне мы на это надеемся, прекратите испытывать бюрократические трудности. Плюс ко всему, последнее буквально. Это постановление позволяет тем органам, которые согласовывают получение гуманитарной помощи, это согласование делать буквально через своих членов рабочей группы. Потому что, извините, министру внутренних дел гуманитарная помощь неинтересна, главе налоговой службы совсем неинтересна, а главе Нацбанка категорически неинтересна. И смотреть эти документы и потом их подписывают, но это дополнительные трудности, которые им абсолютно не нужны. А лицо, которое знает проблематику, может это согласование давать самостоятельно. Так, естественно, если эти органы сами захотят такое делегирование произвести, по крайней мере, сейчас у них законодательные основания для этого есть, и таким образом решения смогут приниматься быстрее и в общем порядке, а не только для международных организаций. Спасибо. Дякую вам за таке змістовне доповнення, власне, за визначення певних теж точкових аспектів, які в цьому ми маємо вирішити. Також надійшла заявка на коментар від Петської Ірини, правового аналітика благодійного фонду правого захисту. Дякую вам за можливість виступити. В презентованому дослідженні проекту «Доступ» благодійний фонд «Право на захист» задіяний у моніторинговому компоненті на КПВВ вздовж лінії розмежування та в дослідженні питань доступу до медичних та адміністративних послуг на КПВВ та в найближчих до нього населених пунктах. Направду, багато викликів стоїть перед державою в забезпеченні доступу цивільному населенню до джерел забезпечення їх базових потреб. І коронакриза посилила усі ці обмеження, які й досі фіксувалися нами. Реагуючи на ці виклики, міжнародні донори виділяють ресурси для поліпшення ситуації, однак існують труднощі у донесенні цієї допомоги до кінцевого споживача. В той же час ми бачимо, що держава власними ресурсами повноцінно не забезпечує базових потреб людини, що проживають на цих територіях. І так само громадян України, які проживають на непідконтрольній території, але зберігають стійкі зв'язки із державою. Це стосується насамперед доступу до медичної допомоги, психосоціальної допомоги, матеріальної допомоги на поліпшення побутових умов, доступу до базових державних послуг.
Тому спрощення процедур реєстрації гуманітарних проєктів та надання саме матеріальної допомоги, гуманітарної матеріальної допомоги є дуже важливим. Також ми спостерігаємо на посилення ізоляції громадян України на непідконтрольній уряду територіях. І це становить фізичний бар'єр у можливості доступу до гарантованих державою послуг. Питання відновлення перетиної роботи КПВВ є багатогранним, політизованим і лежить у декількох площинах, але від парламенту, уряду та ООС ми очікуємо кроків на зустріч у спрощенні самої процедури перетину, і однозначно така процедура не повинна бути більш складною, ніж це є із перетином державного кордону. Дякую виступаючим за озвучені проблеми. Сподіваємося на спільне їх вирішення. Дякую, Ірина, за ваш коментар, за те, що ще один раз акцентували увагу на самому важливому аспекті. Я більше не бачу повідомлень, які б стосувалися обговорення, тому, мабуть, що ми вичерпали список тих шановних учасників і виступаючих, які сьогодні хотіли б нам повідомити ще якісь аспекти даної проблематики. Відповідно, на сам кінець я хочу сказати, що я дякую усім учасникам за змістовні презентації і такі дуже конкретні виступи, які передбачають і комплекс законодавчих змін, і нашу координацію з урядом, і, відповідно, ряд тих дій, які ми маємо здійснити. Я думаю, що усі зацікавлені сторони мають об'єднатися для того, щоб ця тематика почала більш активно рухатися, і на виході ми прийшли до законодавчих змін, до змін на основі постанов, тобто дій уряду. Наш комітет готовий і відкритий до обговорення усіх експертних ініціатив, і, відповідно, я сподіваюся, що ми усі разом зможемо подолати власне ті проблеми, які зараз є щодо надання гуманітарної допомоги. А люди не можуть точно бути менш важливими, ніж бюрократичні перепони. І я сподіваюся, що ми зможемо на практиці дійсно зреалізувати цей принцип. Тому ще раз дякую. Я перепрошую, Дарина, а ви хотіли все ж таки ще висловитися? Що це було вже просто. Так, Нелі, я вибачаюсь, я не встигла просто вчасно написати, але після такої красномовної промови щодо подальших кроків і взаємодії, мені, напевно, досить мало буде і вже немає сенсу йти у деталі і пояснювати певні деталі щодо законодавства і апелювати до виступів колег. Однак я б хотіла зазначити ще раз від імені очі подякувати вас за те, що ви все ж таки провели такий захід і підняли це обговорення. Також хочу наголосити на тому, що сьогодні неодноразово ми зверталися на, ну, власне, приділяли увагу обговоренню технічних моментів щодо затягування часу і так далі, але я хочу сказати, що будь-яка імплементація електронної системи, вона нас не приведе до очікуваного результату, оскільки ми цю електронну систему будемо в будь-якому випадку базувати на законодавстві, яке встановило правила гри. Правила гри на сьогоднішній день такі, що вони не відповідають кризовій ситуації, особливо умовам збройного конфлікту. В умовах збройного конфлікту треба завжди зважати на конкретні вимоги, бюрократичні вимоги, які потенційно можуть у собі містити порушення основних принципів гуманітарної діяльності. У своєму виступі Ігнасіо Леон казав про принципи нейтральності і так званий принцип impartiality, так? Тобто коли ми не займаємо жодної сторони. І, власне, певні вимоги законодавства, які досі ще залишаються на місці, вони нас підштовхують до ситуації, в якій принципи нейтральності можуть бути порушені. А саме, наприклад, підтвердження отримувачем гуманітарної допомоги з непідконтрольної території. Тому дуже важливо зупинитися не тільки на технічних рішеннях, які можуть бути запроваджені на рівні постанов і на рівні електронної системи реєстрації, а звернутися до принципових моментів, тих, які містяться у законодавстві, і змінити їх
на випадок саме кризових ситуацій, пов'язаних із конфліктом, пов'язаних із кризами, викликаними пандемією і так далі. Прошу вибачення ще раз за те, що вклинилася вже на завершення. І ще раз хочу подякувати колегам і всім, хто долучився до цієї дискусії, і знову передати вам слово для того, щоб поставити остаточну крапку. Дякую. Дякую вам, Ірина. Я розумію, що останній виступ був спрямований чітко на депутатів, ті, які присутні зараз у нас із Комітету соціальної політики, з Комітету здоров'я нації. Я сподіваюся, що теж разом ми зможемо виробити збалансоване рішення, а все, що я сказала попередньо, залишається актуальним, тому сподіваюся на спільну співпрацю і координацію наших подальших дій. Усім дякую.